Далі ми робимо прес. Тобто ви зробили, наприклад, да? Зазвичай ми будемо робити супермена в суперсеті з пресом. Ви робите 3 по 10 супермена, ой, 3 по 12. Ми сідаємо і робимо скругльона спинка, да? Кіфозик такий робимо. І робимо, руки ставимо на підлогу для балансу, тому що ви не витримаєте. Більшість з вас не витримає робити ось таким образом. Невелика амплітуда. Не включайте, не робіть більше, чим треба, не робіть те, що не треба. Краще чуть-чуть, скажімо так, не допрацювати, зробити поменше, але зробити якісно. Тому ми за якість, тому що якість дорівнює здоров'я, а швидкість, а не якість, аби зробити, я такий класний, більшу кількість разів, чим хтось. Сам собі потім робиш гірше, називається. Робите до відказу, але якщо у вас починає боліти поясниця, стопе. Для чого взагалі нам прес? То ми робили поясницю, поперек де поясниця в нас, а потім прес. Я думаю, що всі прекрасно чули, для чого вправах, допустимо, якісь робимо, напружує тренер, каже своєму клієнту прес, напружує прес, напружує прес. Дивіться, в нас є м'язи стабілізатори. Одні з них, з цих м'язів стабілізаторів, являються абдомінальні м'язи пресу і м'язи попереку. Тобто вони тримають наше тіло в вертикальному положенні і взаємодіють одне з одним. Але воно погано взаємодіє одне з одним у людей теперішнього часу, так точно, за минуле не скажу, не знаю. От. Але вони мають працювати 50 на 50. Тому що, як ви розумієте, якщо навантаження нас забирає на себе цей поперек, воно стає в гіпертонусі і віддає купою потім болей. Сидячий образ життя, прес напружили, все, навантаження роздається на поперек і на поясницю. Вправо робите, прес напружений завжди, вже не так вмикається поясниця. І не доведете себе до грижі. А це дуже легко зробити в сидячому образі життя. Вона виявляє, така кількість людей до мене приходить з цими проблемами, ще з протрузіями. Ще, якщо протрузії, наприклад, до 25 років ще можна якось пропрацювати, в принципі, допомогти, щоб потім не було грижі. Бо протрузія – це, скажімо так, ще трошки і грижа. І якщо у вас починає боліти поясниця, як ви робите прес, так як вам тільки що показала, або будь-яких інших вправ, перестаєте робити вправу. Або на 10, 15, 20 секунд. Тобто ви робите, наприклад, прес. Бачите, я не просто так балакаю багато. Ці всі деталі, якщо ви їх знати не будете, ви наробите помилки. І потім будете думати, що ви погані, ви щось не так зробили. Краще зараз багато наговорити. Ви виконуєте все чітко, правильно, да, з помилками. Ви будете робити все одно помилки. Взагалі техніка, щоб ви розуміли, техніка виконання вправ, на неї потрібно 8-12 місяців. Але це постійного регулярного заняття спортом, чи із тренером. Не шкодуйте гроші на тренера, не шкодуйте гроші на лікаря, таке хорошого лікаря. Да? Все дивимося, слідкуємо, у нас хороші лікарі, звертайтеся до них. Слухайте, що вони вам кажуть, дуже важливо все, всі деталі, особливо до деталей прислуховуйтесь. І не бійтесь задавати питання. Я ще хотіла сказати про школу, яке краще вчилась. Здаєш питання, ще не кричати. Робимо прес, так? Наприклад, заболіла поясниця. 10, 15, 20 секунд перестали робити. Тримаєте біля себе, наприклад, цей секундомір або таймер, і знову продовжуєте робити. Або перестаєте робити вправу і одразу робите позу немовля. Поза немовля, ось вона. Сіли на ножки. І відпочиваєте буквально таким чином 30 секунд, 45 секунд. Відпочили і далі ви робите знову такі 3 підходи до відказу. Потім поза немовля.